Отже, пане Андрію, ну от бачите, цифри говорять за себе. Ну куди ж проти цифр можна йти? І навіть обґрунтування, чому це сталося саме так. Можливо, ми не всі аспекти позитивні, ну, до нас не так доносять, що ми їх не відчуваємо. Треба якось під іншим кутом подивитися на цю історію. Я думаю, нас треба всіх взагалі забувати, що ми відчували це все. Ми погано відчуваємо. Можливо, наркотики нам всім роздавати, щоб ми краще відчували їхні цифри. Тому що Держстат же все ж таки. Ми ж забуваємо про інфляцію, правильно? Угу. Яка тільки на офіційному рівні мала бути 10%. А де-факто ми розуміємо, скільки вона може бути. Там спокійно 15% інфляції. Тобто ціни що ростуть? Ви ж самі розказали, скільки виросли ціни. Тобто, окей, ВВП там пішло вгору, там, хоча ну, 5%, окей, добре. Це лише, знову ж таки, це таке тимчасове проміжкове, тому що ну, у нас хороший рік по металам, хороший рік по аграрній продукції, зазвичай ну, це стабільно. Під кінець року ми завжди це продаємо, сировинну продукцію, ми заробляємо на цьому кошти. Тобто, у нас завжди йдуть ці стрибки. Тобто, говорити про те, що опозиція середньостатистична за рік, ну, у вас цифри будуть зовсім інші. Але зараз класно, да, виросли в кварталі 5-4%, ми всі багаті стали, завтра поїду купляти собі Бентлі. Бачите, тут ж питання в тому, що закидали, начебто, що от за Зеленського, президента, от у нас будуть такі там втрати, а по факту ми бачимо, що все ж таки політичні якісь досягнення у команди, вони от в таких виглядають цифрах. Тож, чи можна взагалі нівелювати роботу нашої нинішньої влади, враховуючи показники? Ні, ну я нівелюю. Це суха статистика. Нівелює її відношення населення. Тобто вона сама знає, чи от якщо вона голосує за президента, значить всю цю роботу можна, чи не голосує, значить можна нівелювати. Якщо голосує, значить він це робить правильно. Правильно? Це ж логіка така, електорат ну, нас завжди правий. До речі, ви ж знаєте, там за останніми цифрами на такі вже погані показники, враховуючи, що вже 2,5 майже роки пройшло. Так, тут треба розуміти іншу ситуацію. Ситуація з економікою, вона в плюс-мінус стабільна. Стабільна, погана. Але вона була такою завжди. Тобто, в принципі, десь було гірше, були роки гірше, звичайно, після, коли почалась війна, нам було важко і складно, дійсно, її трішки стабілізували, потім почали ми, навіть деякі моменти були розвиток. Але питання в іншому. Питання в тому, що ми можемо зробити, а що ми робимо. От ми можемо зробити от стільки, а робимо ось стільки. Ну, ви розумієте, наші можливості. Ми буквально на попередній матерії говорили про те, що у нас є державні корпорації, державні монополії, там Укрзалізниця і так далі. Ми всі прекрасно розуміємо, що вони є корупційними. Там є корупційні складові, всі крадуть там гроші до 50-100% бюджету, деколи забирають, ну, 50%, скажімо так, на повний, якщо, наприклад, бюджетом 10, накидають ще 10 і спокійно вони заробляють. Ми ж не зменшуємо ці корупційні складові. Два роки достатньо для того, щоб прийти і зменшити корупційні складови в державних підприємствах. У нас державних підприємств дуже багато. Слухайте, тут втрати дуже великі. Слухайте, я тут от ви гарно, що ви зараз зауважили, що в нас ніколи це не робилося, тому що можливості було такі, а всі використовували або так, або взагалі ніяк. Тож за ці ситуації ми будемо святкувати 30-річчя нашої держави. Тільки 2 роки з цих 30 зараз під владою президента Зеленського. Тож чи можна всіх собак, як то кажуть, вішати саме на владу нинішню, враховуючи те, що справлятися з тим надбанням за 28 років доводилося новоспеченій команді з людей, які далекі були від політики. Але це було якраз вибір нашого суспільства більшістю, що люди мають бути не з політичної кон'юнктури. Дивіться, наведу такий, скажу, проведу таку аналогію. От, дивіться, купуєте ви автомобіль. Угу. От, і ви приходите, кажете, ну, у вас тут там підвіска погана, у вас там лакофарбове покриття там поцарапане і так далі, то там погано їде, там звук не працює, ще щось там, сигнал не працює. Він каже, так це ж попередній власник, правильно? Він каже, так мені яка різниця, ти ж керував, правильно? І говорив, вказував ціну за таке. Так само і тут. Він прийшов і за 2 роки він мав би показати результат, принаймні наміри. Ще раз повертаюсь, результат в цифрах. Наміри озвучуються кожного дня. Ми ж якщо поговорили, що це цифри проміжкові, вони нічого не говорять. Вони нічого для нас взагалі не говорять. От, якщо ви запросите, бо я ж не економіст фаховий, якщо ви запросите суперфахового економіста і посади тут, він вам ціло так розкаже, ціло такі схеми, поясне, що, де, як, чому і як. Тобто, що це не працює. Розумієте? Елементарно ми мали би зрозуміти, що це працює, відштовхуватись від мінімальної зарплати, від мінімальної пенсії, від...
Так, платіжок, а в політичному сенсі працює. В політичному сенсі це також не працює. Працює? Не працює, але це працює, знову ж таки, тимчасово. Тимчасово. Поясню чому. Тому що ми можемо сказати, от зараз така цифра красива. От ми збільшили. Якщо людина не розбирається в цьому питанні, і для неї це, на даний момент це круто. Вони що от роблять, щось бачите, цифри ростуть і так далі. Через місяць, коли вона зрозуміла, що це взагалі нічого їй не дало, що платіжка прийшла ще більше, ніж минулого місяця, вона зрозуміла, так це ж не працює.